радіослухачі, ви слухаєте радіопередачу Українського православного кафедрального собору, що її висилаємо з радіостанції WPNA 1490 AM. Біля мікрофону протодіакон Андрій. Дорогі браті і сестри, ми раді сповістити вам, що у нас сьогодні знову наш дорогий владика, архіпастир, високопреосвященніший архієпископ Даниїл. Слава Ісусу Христу, владико, і благословіть. Слава навіки, протодіакон Андрію, Божого благословення вам та й всім радіослухачам нашої радіопрограми. Дуже дякую, владико, за благословення і вітання нас. І, владико, хотів би вам подякувати від імені усіх наших радіослухачів і від себе, звичайно, особисто, від усієї нашої парафії за прекрасне інтерв'ю, яке ви вже нам дали для нашої радіопередачі. Хотів би лише нагадати вам, дорогі браття і сестри, що інтерв'ю із владикою Даниїлом, яке ми вже записали з ними, ви можете почути в запису на YouTube. Ви можете зайти в інтернет і набрати інтерв'ю із владикою Даниїлом. І ви зможете послухати це минуле інтерв'ю. Дорогий владико, перше запитання, яке я хотів би вам задати, уже трішки пройшло часу з минулого інтерв'ю, і хотів би запитатися, що, владико, нового зараз у житті нашої церкви в Сполучених Штатах Америки? Як проходить піст і які плани на цей рік? Дуже дякую вам за запитання. Я б хотів скористатися можливістю і надати благословення усім радіослухачам на початку, чи вже майже тепер посередині цього великого посту. Ви знаєте, коли митрополит Антоній та я роздумували над великим постом, ми зустрілися з одним словом, котре окреслює нашу духовну мандрівку під час цього посту. Духовна радість або просто радість. А ми повинні радіти під час цієї великопосної мандрівки щодо відновлення свого особистого життя у Христі, у Воскресному Христі. Отож я бажаю кожному радіослухачу просто духовного відновлення під час цього великого посту. Ну, а в житті нашої Святої Української Православної Церкви в Сполучених Штатах Америки відбувається низка чудових духовно спрямованих подій. Зараз, якраз під час Великого Посту, майже в усіх регіонах Сполучених Штатів Америки, де є наші українські православні парафії, відбуваються духовні реколекції. Я саме наступного тижня у суботу перебуватиму у Янгстаун, Огайо, на парафії Святих Петра і Павла, де відбуватимуться духовні реколекції. А тоді за тиждень знову у нашій парафії Святого Миколая в Трою, в Нью-Йорку. І в інших місцевостях, де будуть проходити духовні реколекції. Окрім того, ми продовжуємо нашу роботу із інтернатами в Україні, особливо із Знам'янським дитячим будинком інтернату, котрий є в Кіровоградській області, в околиці міста Кропивницький. Окрім того, ми в процесі організації таборів, церковних таборів для дітей, для молоді нашої церкви в Емлентон, Пенсильванії, на таборі всіх святих. Цього року ми також готуємося до проведення нашого звичайного собору Української Православної Церкви Сполучених Штатів Америки. І от ми недавно лише закінчили загальне засідання парафіяльної громади тут, в Чикаго, Свято-Володимирського кафедрального собору, де були вже обрані перші делегати, котрі їхатимуть на цей собор і вирішуватимуть духовну місію, подальшу духовну місію нашої Православної Церкви тут в Сполучених Штатах Америки. Владико, ви згадали, що цього року ми у жовтні місяці маємо собор нашої церкви. Чи могли би ви розповісти нам, які питання будуть на ньому розглядатися? Дякую за запитання. Ви знаєте, ще остаточний розклад собору не оприлюднений, ще не був благословений високопреосвященнішим митрополитом Антонієм, предстоятелем нашої церкви, але у своїй якості як голови консисторії Української Православної Церкви США я хотів би замітити те, що ми, звичайно, розглядатимемо духовну місію і пастирську місію нашої церкви тут, в Сполучених Штатах Америки. Тобто, яким чином ми займатимемося благодійністю, які проекти робитимемо, наскільки ми далі присвятимо роботи місійним громадам нашої церкви. Дивіться, напевно, багато радіослухачів не усвідомлює, що в штаті Нова Мексика,
Нью-Мексико, ми маємо дві громади, котрі недавно відкрилися. Прямо в містечко Лос-Аламос, Нова Мексика, де знаходиться атомна лабораторія Сполучених Штатів Америки, є маленька громада Української православної церкви США Святого Іва Почаївського. І я от за кілька тижнів саме відвідуватиме ту громаду вже там. Місійна діяльність, відкриття нових громад на території Сполучених Штатів Америки. Звичайно, будемо обговорювати фінанси церкви, життя в семінарії, яким чином наша семінарія функціонує, наші церковні організації, Українська православна ліга, котра займається молоддю, освітні проекти, також літургійні публікації, котрі проходять тепер, відновлюються. Окрім того, ми розмовлятиме і плануватиме нашу співпрацю із Православною Церквою України. Церквою, котра відновлена є тепер на території України, і де було відновлене євхаристійне духовне єднання між нашими церквами. І перед нами низка спільних проєктів тепер, і освітніх, і місійних, і духовних, котрі ми опрацьовуватимемо із членами Священного Синоду Православної Церкви України і безпосередньо з предстоятелем, блаженнішим митрополитом Епіфанієм. Владико, хотів би вас запитати щодо життя нашої семінарії тут, в Сполучених Штатах Америки. Чи є якісь нові студенти? Як взагалі вони навчаються? Як у них здібності тут? Чи знають вже мову? Розкажіть, будь ласка, щодо цього. Наша Свято-Софіївська Українська Православна Богословська Семінарія розпочала свою діяльність в 1972 році, коли наші ієрархи, владика Йоанн Теодорович, митрополит, та й владика вже тоді архієпископ Мстислав, пізніше перший патріарх Української Православної Церкви в Україні, вони побачили потребу відкрити семінарію. І ця семінарія проіснувала всі ці роки, і в останні десятиліття вже востаннє, ми звернули увагу на те, що варто привести студентів на продовження навчання із України. На сьогоднішній день в нашій Свято-Софіївській семінарії навчається 9 студентів з України. Окрім того, 3 додаткових студенти приїдуть на навчання на початку серпня цього року. А окрім них, в семінарії навчається ще 24 студенти, котрі народжені тут, на території Сполучених Штатів Америки. Тобто понад 40 студентів на сьогоднішній день, майже 40 студентів на сьогоднішній день навчаються у Свято-Софіївській семінарії. Навчання в семінарії досить є цікавим, і та й духовне життя досить цікавим. Воно розпочинається в 7 ранку з богослужень. Сніданок, звичайно, студенти мають свої уроки, обід. І воно закінчується вечірніми молитвами в 10 вечора. Тобто студенти, котрі приїжджають з України, є повністю задіяні у своєму духовному і інтелектуальному зрості. Владико, а хто зараз є ректором Свято-Софіївської семінарії і які предмети викладаєте ви, зокрема? На сьогоднішній день, звісно, ректором семінарії, згідно уставу семінарії, є сам митрополит Української Православної Церкви США. Академічним деканом семінарії на даний час є я, беручи до уваги те, що декан, котрий був переді мною, отець Василь Завірюха, відійшов у вічність через ракове захворювання, і, повірте, досить важко є працювати без нього, беручи до уваги нашу довголітню співпрацю. В семінарії я викладаю кілька предметів, а моя спеціалізація є в пастирському богослів'ї та в клінічному богослів'ї. Особливо ми зараз звертаємо увагу на психологію релігії, яким чином психологія може допомогти у нашому пастирському служінні нашим священнослужителям. Це один із предметів, який викладає. Ну, а другий ми недавно ввели, досить цікава назва, святі символи, котрі промовляють до нас. Тобто ми говоримо про весь символізм церкви. Кожен будь-який символ, котрий ми бачимо в наших храмах, чи котрий є задійний в житті християнської церкви, обговорюється студентами, вивчається для того чи іншого пастирського вжитку пізніше на парафіях нашої церкви. Ну а третій предмет, котрим я займаюся чи викладаю, це є порівняльне богослів'я, або коли між собою його обговорюємо, ми порівнюємо православ'я до інших традицій християнського спрямування, а також і не до християнських релігій. Тобто ми говоримо і про буддистів, ми говоримо і про мусульман,
і про інші церковні структури, і яким чином християнство, особливо православ'я, знаходить спільну мову у своєму пастирському служінні і несенні духовної місії опіки людськими душами. Владико, а якою мовою ведуться уроки, лекції? Здебільшого навчання проводиться англійською мовою, а беручи до уваги, що ми знаходимося в Сполучених Штатах Америки і мовою, академічною мовою є англійська мова. Але ми все ж таки є семінарією Української православної церкви, і коли наші студенти приїжджають з України і не мають ще навиків практичних англійської мови, навчання тимчасово проводиться українською мовою. Тобто ми вживаємо обидві мови, здебільшого англійська мова, але на початках ми викладаємо певні предмети також і українською мовою. Владико, давайте зараз перейдемо на інший вид запитань. Я хотів би задати наступне питання. Пройшов вже деякий період часу після того, як було обрано нового предстоятеля для новоствореної автокефальної канонічної церкви в Україні, православної церкви України. Які зараз стосунки між церквою в Україні і нашою українською православною церквою в діаспорі? Дякую за питання. Ви знаєте, протодіакон Андрію, дуже доречне питання, беручи до уваги те, що протягом років, десятиліть Українська православна церква в США і в діаспорі, наші предстоятелі, митрополити, священники та й віряни молилися за те, щоб в Україні настав той час, коли буде проголошена своя автокефальна помісна православна церква. Це трапилося у 2018 році. Томос про автокефалію був наданий на початку цього, вже 2019 року. І для нас, церкви в діаспорі, це є неабиякою великою радістю духовне канонічне єднання світового православ'я із православною церквою України. Тому що досі інші церкви, такі як Російська православна церква на території України, дорікала українцям чи українським православним громадам, що вони були якимось чином не канонічені або не прийняті в лоно світового православ'я. Тому за кордоном Українська православна церква США, Канади, а також цілої діаспори мало те духовне єднання з світовим православ'ям, коли церква в Україні в силу історичних обставин і переслідувань не могла мати тої духовної єдності. Це все змінилося. Церква відновила своє духовне єднання і тепер між Українською православною церквою, нашими громадами діаспори, особливо в США та інших країнах, відновлене євхаристійне канонічне духовне єднання з Православною церквою України. Гляньте, митрополит Антоній, я також був присутній, але митрополит Антоній був одним із ієрархів, котрий вручав одну із панагій митрополиту Епіфанію, митрополиту Київському тепер. А це показує духовне споріднення між нашими церквами. І окрім того, ми співслужили літургію разом, неодноразово зустрічаємося, проводимо розмови і робимо ті чи інші плани щодо майбутньої співпраці між двома церквами – церквою в діаспорі і Українською православною церквою в Україні. Ви сказали, Владико, про співпрацю між Православною церквою України і нашою тут церквою в діаспорі. Чи ви могли би уточнити, в чому полягатиме співпраця? Звісно, що поруч із благодійними проектами, спільними освітніми спільними проектами, котрими ми займатимемося в майбутньому, ми будемо звертати увагу також і на зовнішні церковні стосунки, котрі існуватимуть між іншими православними церквами світу та й Православною церквою України. Саме тут, мені здається, Українська православна церква в США може стати тим мостом, через котрий може буде подорожувати Православна церква України для покращення спілкування з іншими православними церквами. Дивіться, в Сполучених Штатах Америки є така організація Асамблея православних єпископів Сполучених Штатів Америки. Тобто всі православні єпископи, котрі є на території Сполучених Штатів Америки, раз в рік збираються для обговорення спільних проєктів. Там же є ті самі серби, там же є ті самі болгари і антіохійці, тобто православні люди арабського походження, і греки, і грузини, і інші національності, включно з росіянами. Коли ми сходимося на ці спільні завдання, інколи, наприклад, візьмемо приклад Російської православної церкви, вони закидають українцям на наше право існувати у вільному світі як
окрема церква автокефальна. Україна є досить далека від Сполучених Штатів Америки. Хтось мусить представляти інтереси нашої православної церкви України. Саме тут, на цьому рівні, ми вбачатимемо нашу найбільшу співпрацю у наших міжцерковних стосунках, де ми допомагатимемо православній церкві Україні відновити і встановити духовну і хрестійну єдність із іншими православними церквами. Владико, ви згадали про асамблею православних єпископів Сполучених Штатах Америки, Канади. Скажіть, яка тепер доля цієї асамблеї православних єпископів? Я маю на увазі те, що оскільки не всі єпископи, не всі церкви визнають православну церкву України і не хочуть нічого мати спільного із українською православною церквою і іншими церквами Греції і Константинополем. Скажіть, владико, яка доля цієї асамблеї? Асамблеї православних єпископів Сполучених Штатів Америки та інших країн були створені для однієї причини. Ми всі готувалися до всеправославного собору, котрий відбувся недавно досить на Криті. На той собор відмовилися поїхати була російська православна церква, також і антіохійська православна церква, і інші деякі церкви не поїхали на той собор. Саме на тому соборі одне із питань, котре вони мали обговорювати всі православні церкви, це була доля, яким чином надаватиметься автокефалія новим православним церквам. Російська православна церква відмовилася їхати, і таким чином інші церкви, котрі підлягали її впливу, не були присутні. А це означало те, що те питання надання автокефалії просто не обговорювалося до кінця. Тому асамблеї, котрі є на території різних країн, так як тут в Сполучених Штатах Америки, тепер мають за свою задачу, завдання сісти за стіл архієреї разом і обговорювати пастирські і богословські проекти, котрі ми можемо робити як єдина православна церква. Але в цьому є проблема тепер. Єдиної православної церкви на території Сполучених Штатів Америки, ну, якимось чином зараз не існує через поведінку представників російської православної церкви. Архієреїв, котрі говорять, буцімто не існує такої церкви, як Православна церква України. Константинополь не має права надавати автокефалію без згоди інших православних церков, що суперечить церковній практиці і канонам Світової православної церкви. Тому тут, в Сполучених Штатах Америки, як на мене, досить дивно є бачити поведінку російських православних єпископів, що правда, вона мене не дивує, але все ж таки воно існує. Ну і деякі архієреї з інших церков, так як і сербської православної церкви, котрі не висловлюють 100% підтримки православній церкві України. Але в цьому наше завдання – допомогти тепер довести до свідомості, до відома цих церков потребу і причини, задля яких автокефалія православній церкві України була надана. Владико, а скажіть, а що означає у ваших словах 100% підтримка православної церкви України? Для православного християнина, для будь-якого християнина, 100% підтримка означає духовне єднання і хрестійне єднання. Більш ніж 100% іншого єднання не може існувати. Більшого єднання не може існувати. Свята чаша, тіло і кров Господні, котре ми розділяємо між собою, з вірою, з любов'ю, є тою 100% співпрацею. Якщо цього не існує, тоді ми, мені здається, перестаємо бути не тільки православними християнами, але й християнами на загал. Владико, швидкого визнання Православної церкви України іншими помісними церквами, на жаль, не сталося. Чи ви вбачаєте в цьому якісь основні причини, хто цьому завадив? І яка доля зараз Православної церкви України в стосунках із іншими помісними православними церквами? На сьогоднішній день Православна церква України працює невтомно для того, щоб навести відповідні контакти із всіма православними помісними церквами світу. Це означає, що між Православною церквою України і Константинопольською патріархією є постійний прямий зв'язок для обговорення різних життєво важливих питань у відношенні щодо Православної церкви України та й спілкування з іншими помісними православними церквами. Гляньте,
На початку, коли тільки було проголошено Томос, церкви світу почали дуже швидко приглядатися до того, що відбувається всередині Православної церкви України. Чи ми зуміємо втримати єдність між собою, православні українці? Чи ми зуміємо показати світові, що ми є гідні тої великої честі, незалежності нашої Православної церкви України? Відбуваються ті чи інші події в житті церкви. Є плюси, є розвиток в житті церкви. Все ж таки, понад 500 громад Російської православної церкви на території України вирішили покинути Російську православну церкву, а приєднатися до Православної церкви України. Засновуються нові громади на території України, нові парафії. Архієреї, священники Московського патріархату звертають якомога більше уваги на те, що відбувається всередині Православної церкви України. Тому, як для мене, дуже цікаво є читати критику в сторону Православної церкви України з боку Російської православної церкви. Це означає, що існування ПЦУ чи Православної церкви України їх турбує. Вони звертають увагу навіть на найменші інколи помилки, дрібні помилки, котрі робляться в житті Православної церкви України, але не маючи ніяких інших аргументів, вони використовують ці маленькі помилки, щоб дорікнути існуванню Православної церкви України. На світовому рівні, звичайно, ситуація є не найлегша. Є країни, котрі безпосередньо мають вплив на себе із сторони Російської Федерації, а особливо із Російської Православної Церкви, котра в силу тих чи інших обставин робить пожертви на потреби тих чи інших церков. Тобто використовує різні шляхи, навіть шантажування своєрідного, для того, щоб принизити шанси Православної Церкви України мати свою власну незалежність. Тому процес є трошки довший, ніж ми його очікували. Ці православні церкви помісні потребують часу для того, щоб звикнути до існування Православної Церкви України. Ну, а також мушу бути досить відвертим з вами, як і з радіоведучим, та й також із нашими слухачами. Інколи наша власна поведінка не дає нам можливості, щоб хтось інший придивився і прислухався до потреби нашого існування. Інколи заяви, котрі ми робимо, інтерв'ю, котрі ми даємо в Україні, не допомагають нашому процесу. Following program is sponsored by the St. Volodymyr Ukrainian Orthodox Cathedral. Слава Ісусу Христу, дорогі радіослухачі! Ви слухаєте радіопередачу Українського православного кафедрального собору Святого князя Володимира у Чикаго, що її висилаємо з радіостанції WPNA 1490 AM. Біля мікрофону протодіякон Андрій. Дорогі браті і сестри, ми продовжуємо інтерв'ю із нашим архіпастирем, високопреосвященнішим архієпископом Даниїлом. Слава Ісусу Христу, Владико, і благословіть! Слава навіки, протодіякон Андрію, Боже благословення вам та й всім радіослухачам знову нашої радіопрограми із катедри. Дорогий Владико, скажіть, будь ласка, які зараз стосунки Православної Церкви України із іншими помісними церквами? Мова йде про визнання Православної Церкви України. Я би хотів поцікавитися думкою ще тих церков, які не оприділилися ще із визнанням і які ще мають сумнів щодо визнання. Ви знаєте, довгий процес, поміркований процес визнання помісної церкви України вже розпочався із всіма православними церквами. Наприклад, Румунська православна церква досить недавно сказала, що вони готові надати визнання Православній церкві України, але запропонували свої певні умови. Наприклад, вони просять про те, щоб мати опіку над людьми, своїми вірними, котрі живуть на території України і розмовляють традиційно румунською мовою. Мова йде про Буковину, Чернівеччину і той регіон навколо. Звісно, Православна церква України, я впевнений, я не є на священному синоді Православної церкви України, але я впевнений, що Православна церква України надасть належну позитивну відповідь, беручи до уваги, що в лоні Румунської православної церкви на території Румунії є український вікаріат, тобто своєрідна мікро-маленька єпархія, котра опікується українськими православними християнами. По
Гомельська православна церква. Я впевнений в тому, що досить незабаром архієреї Польської православної церкви збагнуть своє історичне значення і місце в лоні православних церков і вийдуть на ближчий контакт із православною церквою України. Сербська православна церква, Російська православна церква – це ті дві церкви, котрі вже чітко заявили, що вони не визнають і не будуть виходити на контакт із православною церквою України. Але це не означає, що ми будемо поводитися таким же самим методом. Я впевнений, знову ж таки, що і блаженніший митрополит Епіфаній, і його близьке оточення, і члени Священного Синоду будуть наполягати на тому, щоб поводитися по-християнськи і з любов'ю. Навіть коли нас б'ють по одній щоці, ми готові підставити другу і все ж таки розмовляти і вести діалог для того, щоб дійти до порозуміння і до співслужіння біля престолу Господнього. Антіохійська церква. Вона також поки що коливається ще, придивляється до того, до процесів творення помісної церкви України. Болгарська церква, європейські церкви, котрі є на території Європейського Союзу, я впевнений, що вони незабаром зроблять позитивні кроки в сторону України. Елацька православна церква, тобто грецька православна церква, нещодавно відбула свій архієрейський собор. Навіть якщо вони не прийняли остаточного рішення поки що щодо визнання православної церкви України, велика і надто велика зацікавленість процесом творення православної церкви України існує серед православних греків. А це означає, що наші архієреї з України і миряни почали активно подорожувати по святинях і Афону, і територій Елацької православної церкви, і інших регіонів, де вони вже зустрічаються із архієреями помісних православних церков і співслужать з архієреями і священнослужителями тим чи інших церков, перебуваючи на їхній канонічній території. Нещодавно відбулося засідання Священного Синоду у Константинополі. Одним із питань, яке обговорювалося на Синоді, як протидіяти зовнішньому тиску Російської Православної Церкви на інші православні країни, на інші православні церкви щодо визнання чи невизнання Православної Церкви України. Владико, чи вдасться Святішому Синоду Вселенської Патріархії щодо спротиву Російській Православній Церкві? Ви знаєте, я не є членом Священного Синоду Константинопольського Патріархату. Я мав привілей і нагоду бути присутнім на кількох засіданнях в процесі об'єднавчого процесу і творення Православної Церкви України. І безпосередньо я є знайомий із членами Священного Синоду. Між іншим, один із членів Священного Синоду Константинополя проживає в Чикаго. Це саме владика митрополит Нафанаїл Грецької Православної Митрополії Чикаго. Він протягом цілого цього року, 2019-го, є постійним членом цього Священного Синоду Константинополя. Він подорожує з Чикаго раз на місяць на їхні засідання. Гляньте, Константинопольська церква, церква-матір українського народу і української церкви, ніколи не обривала стосунків із Російською православною церквою. Російська православна церква є дочкою Української православної церкви та й Константинопольської церкви в кінці кінців. Тому Константинополь не робитиме ніяких кроків для того, щоб входити в якийсь конфлікт із Російською православною церквою. Але Константинополь також не мовчатиме на ті закиди, котрі робить Російська православна церква щодо Вселенської патріархії. Інколи можна почути навіть якісь такі заяви дивні із боку певних архієреїв і то провідних архієреїв Московського патріархату, що патріарх Константинопольський, церква Константинопольська увійшли в розкол чи в роз'єднання із світовим православ'ям через те, що надали автокефалію Православній церкві України. Наоборот, мені здається, навпаки, це Православна церква Росії, Російська Православна церква, увійшла у роз'єднання духовне, у розкол із світовим православ'ям, не поводячись по-християнськи, не розуміючи свого історичного місця у духовній опіці людьми слов'янського походження на території Російської Федерації. Тому Константинопольська церква буде протистояти, буде давати відповіді закидам Російської православної церкви, але в дусі братньої любові.
тут на території Сполучених Штатів Америки ми маємо дуже цікаву організацію. Називається вона в українській мові Архони Вселенської Патріархії або Опікуни Вселенської Патріархії. Католицька церква має щось дуже подібне, таке як Лицарі Святого Колумба, Knights of Columbus. Ми маємо Archons of Ecumenical Patriarchate. Ця організація досить активно почала подавати в засоби масової інформації на території Америки і інших країн світу достовірну інформацію про те, яким був процес творення Православної церкви України і канонічне місце Константинопольської церкви на рівні із всіма помісними православними церквами. Нещодавно Вселенський Патріарх сказав, що він не є міні-папою римським для православних. Хоча Московський патріархат постійно чомусь звинувачує Вселенську патріархію, що вони нібито є міні-Ватиканом для православного світу. Знову ж таки, закрадається думка, можливо, Росія хоче бути міні-Ватиканом для православного світу і таким чином використати цю можливість творення Православної церкви України як для того, щоб перехопити якусь першість чи встановити себе як лідер світового православ'я. Знову ж таки, поведінка Російської православної церкви на території України, особливо на території, де загарбана частина української землі є, чи це Донбас, чи це Крим, там вони досить негативно висловлюються в сторону і українського народу, і України, а також і інших помісних православних церков. Митрополит Російської православної церкви Іларіон Алфеєв назвав Константинополь розкольницькою церквою. На вашу думку, владико, якщо Константинополь є розкольницькою церквою, і якщо константинопольські єпископи будуть співслужити з іншими церквами, з іншими єпископами інших помісних церков, то по логіці і згідно канонів російські православні церкви також доведеться називати ці інші церкви, помісні автокефальні церкви, розкольницькими. Виявляється пастка для Московської патріархії. Чи вони усвідомлюють про це? Я думаю, що представник, котрого ми назвали владика Іларіон Алфеєв, митрополит, він, можливо, до кінця не усвідомлює ті заяви, котрі він робить. Тому що Російська Православна Церква увійшла в самоізоляцію. Їхня поведінка у відношенні щодо України, щодо Константинополя, ще раз підтверджують на те, що вони стараються створити якийсь своєрідний міні-центр на території Російської Федерації для світового православ'я. Знову ж таки, і Румунська православна церква, і Антіохійська православна церква, і Олександрійська православна церква, і Єрусалим, і інші помісні православні церкви, котрі я не буду називати довгий перелік, вони всі є в духовному спілкуванні, в євхаристійному єднанні із Константинопольською церквою. Якщо Російська православна церква критикує Константинополь і не хоче служити, вона входить в самоізоляцію. Константинополь їх не ізольовував, і Константинополь не буде їх ізольовувати поки що, якщо Російська Православна Церква і її архієреї вважають, що вони не хочуть співслужити із іншими помісними церквами. Право їхнє. Ми є вільними громадянами цієї планети. Але є певні правила, закони, канони, котрими ми живемо. І тому Російській Православній Церкві слід звернути увагу на канони церкви і на їхнє тлумачення отцями, святими отцями церкви, а не робити якісь модерні тлумачення для того, щоб забезпечити свою якусь образну першість, чи образову першість для світу. Як для мене, владико, здається, що розрив євхаристичного єднання з іншими помісними чи з іншою помісною церквою взагалі є явище антихристиянське. Згідно канонів, наскільки мене вчили, розривати євхаристичне єднання можна лише, якщо порушене віровчення, тобто змінюється догматика цієї церкви. Хтось з тих чи інших церков стає єретичною церквою. Так, в такому випадку дійсно потрібно, згідно канонів, розривати євхаристичне єднання. А розривати євхаристичне єднання через політичні якісь амбіції, ну це, я думаю, тут православ'ям навіть і не пахло. І
взагалі антиканонічні дії тих чи інших єпископів. Ваша думка, Владико? Я з вами цілком згідний. А де тоді є християнство? Де тоді є наша братня любов? Де ті дві заповіді любові, котрими Христос заповідав нам оперувати, коли ми спілкуємося один з одним? Коли ми, я вже говорив про це, коли ми беремо і робимо Ісуса Христа заручником наших політичних амбіцій чи адміністративних амбіцій? Знову ж таки, наводжу приклад, підкреслюю нашим радіослухачам, що Константинопольська церква матір українського народу не зробила кроків до якогось роз'єднання світового православ'я. Це наоборот, Російська православна церква нібито взяла Христа в заручники і маніпулює постійно загрозами про подальші євхаристійні роз'єднання із світовим православ'ям. Тут я з вами цілком згідний, що залишилося дуже мало християнства в цій поведінці, чи православ'я як такого в цій поведінці. Владико, в інтернеті з'явився лист предстоятеля Албанської православної автокефальної церкви, де він звертається до його всесвятості Вселенського патріарха Варфоломія для того, щоб святійший патріарх дав відповідь, яким чином колишні єпископи Української автокефальної православної церкви і Української православної церкви Київського патріархату були прийняті в сущому сані. Патріарх Варфоломій дав досить таке історичне пояснення, що приймаються розкольники згідно постанов Вселенських соборів, наприклад, Мелетіан, Новітіан та інших деяких християнських біля православних деномінацій в сущому сані. Владико, ваша думка на відповідь патріарха Варфоломія албанському предстоятелю і які зараз подальші дії чи усвідомлюють інші православні церкви щодо відповіді православного Вселенського патріарха Варфоломія I албанському предстоятелю? Це досить широке і складне питання, і відверто вам скажу, коли я прочитав лист албанського предстоятеля Православної церкви Албанії, він мене досить здивував, тому що він був один із критиків Російської Православної церкви історично, коли він закидав, я нещодавно от в попередньому питанні вжив цю цитату, що ми тримаємо Ісуса Христа заручником наших адміністративних амбіцій. Це саме були слова албанського предстоятеля. І коли оцей лист до Вселенської патріархії з'явився із питаннями щодо канонічності хіротоній, архієреїв і бувшої автокефаль, Української автокефальної православної церкви, Української православної церкви Київського патріархату, я був здивований тими питаннями. Вселенський патріарх дав досить доречну відповідь, досить обґрунтовану відповідь, пояснюючи те, що історично не раз траплялося в історії християнства, коли людей, котрі були від'єднані від лона православної церкви, приймали назад в лоно церкви у тому священичому сані, в котрому вони знаходилися на той момент. Знову ж таки, і Сербська православна церква, і Російська православна церква, і інші помісні православні церкви, їм слід задуматися над відповіддю Вселенського патріарха, бо в історії тих церков в них є також своєрідні темні сторінки щодо певної канонічності хіротоній тих чи інших нюансів чи гілок православної церкви, тих помісних церков, коли вони об'єднувалися і шукали вирішення їхніх внутрішніх проблем. Дорогий Владико, бачучи вас і ваші труди, ваші зусилля на благо нашої церкви і церкви в Україні, ви до цього часу черпаєте у Бога сили, і благодать Господня підтримує вас у вашому служінні як архієрея. Ви продовжуєте подорожувати і відвідувати парафії у діаспорі, не тільки тут у Сполучених Штатах Америки, але також і в Європі. Чи могли би ви, Владико, поділитися тими своїми відчуттями, емоціями щодо нашого життя, православного життя у діаспорі? Ви правильно помітили, що досить недавно, кілька років тому, я отримав додаткове служіння в нашій Українській православній церкві в діаспорі,
Себто опіка українськими православними громадами в Західній Європі, а також і допомога високопреосвященому митрополиту Антонію і з українськими православними громадами Австралії, Нової Зеландії, також і Південної Америки, тобто і Бразилія, і Парагвай, і одночасно Аргентина. Я лиш повернувся буквально тиждень тому із Мюнхена, з Німеччини, де відбулося спільне богослужіння священнослужителів Української православної церкви діаспори в лоні під покровом митрополита Антонія, нашого предстоятеля, а також і духовенства, котре перед тим підпорядковувалося єпископату Української православної церкви Київського патріархату і Української автокефальної православної церкви на території Німеччини. Священники не тільки з Німеччини, але також із Франції та Бельгії, Люксембургу також були присутні на цьому богослуженні, і ми разом співслужили. Це, напевно, були перші кроки, котрі були зроблені щодо поєднання українських православних громад поза межами України. Звісно, що згідно Томосу, котрий був наданий Православній церкві України, кордони Православної церкви України зупиняються територією України. Православні громади українського походження, котрі є за кордоном, переходять під духовну опіку ієрархів Української православної церкви в діаспорі, або якщо там немає цих ієрархів, безпосередньо під опіку екзархів Вселенського патріарха на території тих країн. На території Німеччини наша церква має своє офіційне представництво, зареєстроване навіть в Європейському Союзі, і я, виконуючи свої обов'язки пастирські архієрея, мав нагоду зустрітися з усіма священнослужителями. Ми провели збори деканату і створили нову структуру тепер в легальних органах влади Німеччини, Європейського Союзу, і таким чином церква на території Німеччини отримала новий подих. І з новим духовенством, з новими парафіями, котрі продовжуватимуть своє духовне служіння. Також зараз іде мова про поєднання з парафіями, котрі на території Італії, особливо Венеція, Нейплс і інші території Італії, де знаходяться українські православні церкви. Тобто очікуємо і там духовного поєднання. В Франції, звісно, воно вже існує. Так що додалося додаткових відповідальностей для мене, але дякувати Богу, я маю ще силу і наснагу нести те служіння і з радістю його виконуватиму. Віримо, дорогий Владико, що Господь, який благословив на створення помісної Української автокефальної канонічної церкви, благословить і підтримає її, і все в житті в Україні, і з новими виборами. Все буде добре. Ваші, Владико, на рахунок цього думки. Ви знаєте, ви вжили фразу, яку я вживав, коли я був в Константинополі. Коли ми приходили якраз через процес звітів Священному Синоду, заходячи до патріархії, один із журналістів, я вже не пригадую, якого каналу українського телебачення, підійшов до мене і кажуть, які ваші думки щодо того, що відбудеться сьогодні під час засідання Синоду. І я дав дуже коротку відповідь – все буде добре. Ви знаєте, я і надалі лишаюся оптимістом цього процесу, визнання помісної церкви України, тому що все має бути добре, все повинно бути добре, все буде добре, тому що це є по-християнське, це є те, що Христос нам заповідав – нести духовну опіку народом України, православній церкві України, ну а нам тут, за кордоном, українськими православними християнами в діаспорі. І інші помісні православні церкви збагнуть історичне місце православної церкви України, і ми співпрацюватимемо і єднатимемося разом із нашими братами в Україні і спільно працюватимемо над цією духовною задачею та місією нашої православної церкви – опікою людськими душами. Дорогий Владико, щиро дякуємо вам за інтерв'ю, за ваш час, за вашу терпеливість. І дай вам, Боже, сили і терпеливості, Владико, унесені свого архієрейського служіння. І спола еті деспота. Слава Ісусу Христу, дорогі Владико, і благословіть. Слава навіки, дякую за чудове інтерв'ю вам, ну а вам і всім радіослухачам Божого благословення на дорозі до Пасхи Господньої.